Господи Ісусе Христе, Боже наш, усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до Матері нашої єдиної і неподільної України. Дякуємо тобі за дар української державності, яка є нічим іншим, як воплоченням твоєї божественної мудрості тут, на наших Київських горах. Ми просимо Всевишнього про справедливий мир та порядок на українській землі, щоб українці змогли повернутися додому на мирну землю. Господь, хай трапиться надприроднє від Тебе, і хай прийде перемога, хай російська зброя втратить всяку ефективність. Благослови і бережи. Просимо Твого особливого благословення в цей час війни на керівництво нашої країни і на увесь наш прекрасний народ. Боже, великий єдиний, нам нашу Україну храни.